Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь і вам буде смачно! Друзі, ну а сьогодні ми приготуємо швидкий та простий рецепт ніжної та смачної сирної паски без випічки. Ця паска є не лише дуже смачною, але й дуже гарною, тому стане чудовою прикрасою до вашого великоднього столу. Друзі, на каналі ви можете знайти багато рецептів великодньої випічки. Для цього у списках відтворення шукайте пасхальна випічка і тут ви все знайдете. Для рецепту підготуйте кисломолочний сир, вершкове масло. Джем полуничний, цукрову пудру, сметану та сушену вишню. Всі інгредієнти знайдете під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Пройдемось по інгредієнтам. Сир я беру ось такої консистенції з жирністю 9%. Вершкове масло 82,5% жирності теж кімнатної температури. Джем я готую сама, рецепт я вам напишу в описі відео, готую його із полуниці, але можете брати будь-які ягоди. В ролі начинки я беру сушену вишню, яку я попередньо замочила у ромові. Можете також використати воду, міцний чай або будь-який алкоголь. В будь-якому випадку буде все смачно. Оскільки джем солодкий, тому використовуємо трішечки цукрової пудри. Сметану беремо кімнатної температури, я беру жирністю 20%. Рецепт дуже простий. Для цього в одному посуді просто змішуємо всі інгредієнти, крім сухофруктів. Спочатку їх перемішуємо лопаткою або ложкою, а далі перебиватимемо все поружним блендером. Хоча, якщо немає блендера, можна сир попередньо перетерти через сито, додати всі інгредієнти та гарно все перемішати, теж виходить досить вдалий рецепт. Ось така гарна та ніжна маса у нас виходить. Далі додаємо сюди підготовлені сухофрукти, замість вишні, знову ж таки, можете брати ті, які ви більше полюбляєте чи які у вас є. Добре все перемішуємо і будемо формувати паску. Марлю попередньо змочую у холодній воді, це для того, щоб марля краще лягла у формі для паски і не було зайвих заломів. Марлю я складаю удвоє. Тепер форму ставимо на посуд, у який буде збігати зайва вода, і виливаємо туди нашу підготовлену сирну масу. Накриваємо усе зверху марлею і ставимо зверху якийсь вантаж. Я використовую лоток, набираю туди воду і ставлю, мені підходить. Ось так зі сторони виглядає вся конструкція. Як бачимо, зайва вода почала відходити. Ставимо паску до холодильника мінімум на 10-12 годин. Я ставлю її на цілу ніч, тоді точно вся волога вийде. І охолоджену паску виймаємо з форми, вона добре виходить, прикрашаємо я це зробила розтопленим шоколадом, який злегка підфарбувала. І ось таку красу ми з вами отримали. Погляньте, як чудово, та ніжно все виглядає. І паска ніжна не лише ззовні, а й зсередини. Поглянемо, яка вона виходить. Як бачите, дуже ніжна, зі шматочками соковитої вишні всередині. Це дуже смачно, друзі. Ви обов'язково спробуйте приготувати сирну паску і спробуйте та частуйте своїх рідних та близьких. Я думаю, що сподобається абсолютно всім. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Друзі, ну а я бажаю вам завжди вдалих рецептів та гарного і світлого настрою!